Книжка, яка змінила її життя. Олена Кравець – акторка, яку обожнюють мільйони українців. І вона знає, що їм порадити. Роман «Елегантна їжачиха» про консьєржку, якій за 50. Вона не красуня, але інтелектуалка. І приховує це від мешканців будинку, в якому працює. Це історія про те, як бути собою в будь-якому віці. Як Олена розповідає про прийняття себе і про улюблену книжку. Чула Ема Антонюк. Ця книжка про жінку, яка все життя видавала себе не за ту, ким є насправді. Я її читала, думаючи про Олену Кравець. Ми всі знаємо її з популярних комедійних шоу, але мало хто уявляє, якою вона є насправді, за межами комедійного образу. Зараз я дуже сильно старатимусь, щоб завдяки її улюбленій книжці ми всі побачили ту Олену Кравець, якою вона ще ніколи не була в телевізорі. Витягнути акторку і маму трьох дітей Олену Кравець із щільного графіку гастролей і репетицій не так вже й просто. Вона не часто дає інтерв'ю, але на це погодилася, бо говоритимемо про книжку, без якої вона не уявляє свого життя. Це «Елегантна їжачиха», авторка Мюріель Барбері. Когда вот мысли как ягоды, ты правда получаешь эстетическое и где-то даже физиологическое вкусовое удовольствие от того, как это написано. Головна героїня книжки – 50-річна консьєржка в будинку, де живуть багатії. Однак ця консьєржка не звичайна, а з надвисоким інтелектом, який вона приховує. Тому що, як вона там пише, наше час нікому не потрібна. Бідна, некрасива, ну і умна жінка. Куди ж без лавсторі? У консьєржку закохується один із мешканців. Ну, це була, знаєте, така нелюбов, коли, ах, ну там, вона була якоюсь от романтично веселою. Я сама, доки читала, розібрала цю книжку на цитати. Треба добре напружитися, коли хочеш виглядати дурнішою, ніж ти є. Ви знаєте, як це бути в такій ситуації? Когда ты попадаешь в общество людей, ну, не всегда знакомых, в основном незнакомых, и ты понимаешь, что это, ну, не твоя стая. Они ожидают, что сейчас ты включишься и начнешь вещать, а ты не на работе в этот момент. Ось так цитата за цитатою Олена почала відкриватися мені по-новому. Віолетта Грельє з ганчір'я, П'єр Артанс із шовку, а я з тканини на фартух у фіалкові або сині квіточки. А з якої тканини Лена Кравець? От якийсь натуральний матеріал, льон, хлопок і щось в дуже природних тонах, натуральних, серий, беж, білий, от щось таке, чому-то. Я би хотіла бути тою тканю, з якої пошиють штору в грецьку таверну. Я не хочу здатися некоректною, але в цей час, коли більшість жінок, особливо відомих жінок, масово користуються пластичною хірургією, ботоксом. Ви без цього всього? Мені подобається проживати життя разом зі своїм лицом і тілом так, як вони на то запрограмовані. «Елегантна їжачиха» – це роман про те, як важливо бути собою. Бо коли любиш себе, легко полюбити і життя. Я сіла в крісло, приклала руку до грудей і несподівано сама для себе промовила вголос. Очевидно, ось воно – життя. Пригадайте, коли ви востаннє були в ситуації, коли ви, можливо, не промовляли вголос, але мали відчуття, що, очевидно, ось воно – життя. Це моменти, коли я дивлюся на дітей. Смотрю на дітей, навіть не розмовляю з ними. Просто дивлюся, як вони їдять, як вони рисують, як вони дивляться мультик. Для багатьох це несподіванка, але Олена Кравець і сама пише вірші. Не комічні, а ліричні. І це вперше її поезія звучить в ефірі. Чи могли би ви прочитати щось зі свого? Так, Ема, оце зараз буде ексклюзив. Тому що я, ну, я не читаю нічого свого, отак. Не соромся бути собою, сонце. Не зважай, що люди говорять про тебе. То їм мало тебе, то ти дуже гаряче. Та не зможе без тебе ні земля, ані небо. Ема Антонюк, Володимир Коваленко та Віктор Зеленков. Програма «Вікна» СТБ.